В одній з миколаївських шкіл освітяни опановували роботу із новими цифровими лабораторіями для навчальних класів. Відбіркові змагання із дзюдо для нацгвардійців. Новини на ЮА Миколаїв, в студії Валентина Гурова. Вітаю! У Миколаєві на базі першої української гімназії імені Миколи Аркаса відбувся семінар-практикум, під час якого освітяни опановували роботу із новими цифровими лабораторіями для навчальних класів. В аудиторії 18 вчителів з різних шкіл міста та області. Це викладачі біології, хімії та фізики. Сьогодні ми приїхали до Миколаєва з навчанням, регіональним навчанням вчителів з приводу оснащення нових предметних кабінетів. І у 2019 році Миколаїв та Миколаївська область отримали близько 16 новітніх кабінетів, це кабінети біології та фізики. Ми розкажемо вчителям, а що саме вони отримали у їх нових класах, що саме новітнього у цих класах, і ми не будемо вчити вчителів навчати дітей, так, вони це розуміють і знають самі. Ми будемо саме інноваційну складову розкривати, тобто як працювати з цифровими навчальними комплексами, і ще поговоримо про освітні тренди і що нас чекає в освіті у майбутньому, у найближчому майбутньому. На столах лабораторні кейси – це одна з складових предметних кабінетів. Перед нами ми стоїмо набір цифрових вимірювальних комплексів «Ейнштейн», який включає в себе датчики для проведення лабораторних та практичних робіт з біології, хімії та фізики. Тут ми перед собою бачимо датчики вимірювання артеріального тиску, спірометр, ЕКГ, провідності, термопару, датчик вимірювання рівня гучності, pH-метр, датчик вимірювання температури поверхні та просто температури. Таку цифрову лабораторію та інше оснащення отримали у першій українській гімназії імені Миколи Аркаса. Але в навчальному процесі новинки ще не застосовували. Ми отримали централізовано комплекси з біології і хімії. Планується в перспективі, що в нашому закладі буде профільна старша школа, і тому ми зацікавлені в цьому. І крім гуманітарного профілю, у нас може бути в перспективі і природничий профіль. І тому для нас дуже доцільно опанувати цими новими інноваційними засобами навчання, для того, щоб проводити освітній процес. Основна мета впровадження таких лабораторій – це оцифрування результатів дослідів і вимірювань. Вчитель фізики Сергій Вадувський викладає в Доманівській загальноосвітній школі номер 2. Розповідає, з принципами роботи цифрової лабораторії ознайомився сьогодні. Дітям, я думаю, проще, тому що вони вже більш звикли до таких цифрових технологій. Ну, ми ще теж не дуже старі, то я думаю, нормально будемо переходити. Для дітей це дуже сильно цікаво, тому що воно унаочує саме навчання. Сьогодні можна показати, нам сьогодні багато говорили, саме те, що ми не можемо потрогати, пощупати, але можемо його візуалізувати. Показати саме те, що по-новому, по-сучасному. Після загальної лекції від представників розробника лабораторій, учасників семінару розбили на профільні групи, у складі яких вони продовжили вивчати можливості нової техніки. Олександр Гордієнко, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв. На базі Миколаївської обласної організації фізкультурно-спортивного товариства «Динамо» 80 військовослужбовців Національної гвардії України взяли участь у відбіркових змаганнях з дзюдо за першість у Південному територіальному командуванні. Борці захищали честь частин, які базуються у Миколаєві, Одесі, Херсоні та Запоріжжі. Військові Нацгвардії змагалися у японському бойовому мистецтві дзюдо. Серед них – 19-річний солдат строкової служби військової частини 3039, миколаївець Захар Шадрін. Я почав займатися дзюдо з дитинства, років з 10. Виступав спочатку на звичайних змаганнях, а ось тепер я тут. Ну, звичайно, я сподіваюся налаштований посісти перше місце, а там боротьба покаже. Нікіта Габлес з Запоріжжя. Представляє частину 3029. Говорить, з дитинства любив займатися спортом, тренувати силу та витривалість. Але саме дзюдо зацікавився в армії.
Готувалися на базі «Динамо» в місті Запоріжжі. Готувались на базі «Динамо» в місті Запоріжжі близько 3 тижнів. Зараз приїхали сюди, в Миколаїв, показати добрий результат та захистити честь нашої частини. 20-річний одесит Костянтин Гордейчик на строковій службі 3 місяці. Раніше цікавився бойовим самбо. В армії став займатися дзюдо, налаштований на перемогу. Суперників я ще повністю не знаю. Знаю, що в мене є один майстер спорту. Але я думаю, що з ним я зможу потягатися. Це другий етап змагань, де учасники виборюють першість у Південному територіальному командуванні. Перший етап відбувся у частинах, де тривали посилені тренування під наглядом суддів з Національної федерації спорту. Учасники змагалися у різних вагових категоріях – 60 кілограмів, 66, 73, 81, 90 кілограмів та більше 100. Судді оцінювали техніку боротьби. Тут 90% це хлопці, які були у нас в зоні АТО, тобто зараз ООС. Тому це в першу чергу це реабілітація хлопців. Тому вони можуть позмагатися, поспілкуватися з друг другом. Це така більш психологічна розгрузка для військовослужбовців. Після цих змагань восени відбудеться комплектація збірної команди Південного територіального командування для подальшої участі у чемпіонаті Національної гвардії України. Ольга Руда, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. Передостання команда проти чинного чемпіона України. Завтра у рамках регулярного сезону Суперліги «Парі-матч» муніципальний баскетбольний клуб «Миколаїв» гратиме на виїзді проти Южницького «Хіміка». Суперники зіграють між собою втретє у сезоні. 2 листопада у Южному відбувся перший матч між командами. Тоді господарі паркету перемогли за рахунком 77-65. У тій грі виділявся американський баскетболіст Хіміка Льюіс Маркел Саліван, який назбирав 20 очок та зробив 13 підбирань, володіння м'ячем після невдалого китка з гри або зі штрафного. 22 грудня команди зустрілися у Миколаєві. У тій грі найбільш результативним гравцем став американський баскетболіст Корабелів Квентін Петерсон. 28 очок, 8 підбирань, володіння м'ячем після невдалого китка з гри або зі штрафного, 2 результативні передачі. Втім, цього не вистачило для перемоги миколаївцям – 72-74. У 2020 році миколаївці мають 1 перемогу у 6 іграх, чинні чемпіони мають 3 перемоги у 7 іграх. У турнірній таблиці Миколаїв 8-й – 6 перемог і 14 поразок. Чинний чемпіон «Хімік» посідає 3-тє місце – 12 перемог і 9 поразок. Гра відбудеться у Южницькому фізкультурно-спортивному комплексі «Олімп». Старт о 18:00. На цьому в мене все. Про ці та інші події дивіться о 19:00 на UA Миколаїв.